останні приготування до концерту. Петро Чорний перевіряє, як працює апаратура. На сцені він із творчим колегою, скрипалем Сергієм Фельцманом. Музиканти товаришують із дитинства. На долонях себе. У залі постійні прихильниці творчості співака розповідають, що очікують від концерту. Позитивні та гарні емоції. Все. Завжди круто, завжди класно. Круті емоції завжди. Тому приходимо знову і знову. Заслужений артист України Петро Чорний наголошує, є українцем ромського походження. З початку війни творчістю підтримує наших захисників. Протягом останнього року провів близько 200 концертів по країні. І наша Україна багатонаціональна, і дай Боже, хлопцям, і ми що можемо, то й робимо. У вестибюлі збираються відвідувачі. Настрій піднесений. Заслужений артист України Петро Чорний є офіційним амбасадором 128-ї бригади ТРО підрозділу «Схід». Тому на його виступах, як правило, наші захисники. Люди навіть не бачать, що життя існує, і ми розвиваємось. Все буде Україна. На концерт завітали і благодійники. Пам'ятаю всі його пісні, він завжди був дуже креативний, дуже стильний і справжній патріот України. Ми сьогодні передамо генератор для наших захисників, яких Петро підтримує. «Дороги» – така назва нової програми Петра Чорного. У ній як обробки народних пісень, так і сучасні хіти, написані під час війни. Україна, матінко моя. Горить, палає техніка ворожа. Патріотична композиція набирає популярності, констатує Петро Чорний. Куди б не приїхав з концертом, просять виконати саме її. Командири вже подарували не одну мені гільзу таку. На передовій 122 калібр, розумієте, це ну, така дура. І мій портрет і написано: «Главнокомандуючому тракторних військ». А це, знаєте, це шанс. Концерт тривав близько 3 годин. Музикант збирається у тур Закарпаттям та Одещиною, після чого знову повернеться до Дніпра. Оксана Ващенко, Ілля Кононов, Open News, телеканал «Відкритий».